Майже 20 років Костянтин Кириченко живе у цьому будинку. Затишний п'ятиповерховий зі зручною лавкою біля під'їзду. Та днями її хтось зняв. Залишились лише залізні кріплення. Я інвалід. Приходжу із поліклініки. Мені треба десь віддихнути. А уви, мені кажуть, іди до третього під'їзду, там він є. З 67-го року у цьому будинку живе Маргарита Новохацька. Каже, вдосконалювала прибудинкову територію ще малою. У нас був прекрасний під'їзд, у нас самий чистий, самий акуратний. Ми завжди ухажуємо за під'їздом. А от коли другий рік живуть нові сусіди, от на другому поверсі, їм, бачите, всі люди мішають. Виявилось, що новим мешканцям цього ж під'їзду набрид галас під вікнами. Діяти вирішили радикально – зрізати лавку і позбутися проблем. Натомість інші мешканці звернулись до поліції. Ми хочемо, щоб вистачувала справедливість, щоб міські влади звернули на це увагу, щоб національна поліція нам допомогла. Але поки участковий к нам не прийшов, к сожалению. Сусіди-радикали свою позицію на камеру не коментують. У поліції повідомляють, патруль факт порушення зафіксував. Зараз цією справою займається дільничий. До кінця тижня справа зрушить з місця. Ці матеріали, які зібрала патрульна поліція, були передані в службу дільничних інспекторів поліції. Найближчим часом ця особа, яка вже встановлена, понесе юридичну відповідальність за дані дії. Мешканці будинку мають ще одну мету – повернути місце відпочинку. Встановлювати власним коштом людям не під силу. А вже, кажуть, лавка не на їхньому балансі. Ми ж з'ясували, є альтернативний варіант. Мешканці можуть, якщо виникла така ситуація, можуть написати заяву до КПЖО2 з проханням встановити нову лавочку у зв'язку з тим, що була стара спиляна. Ця процедура безкоштовна, додає диспетчер. Окрім того, потенційна нова лава вже буде на балансі комунальних служб.